20 студентів, 10 з університету Жешува, Польща і 10 з Ужну беруть участь у етнографічній експедиції. Тема – локальна пам'ять на кордонах карпатських світів. Великоберезнянський район для дослідження обрали недарма. Кордон між областями, кордон до Польщі недалеко тут, як у нас в Ужгороді, з Оріховиці на Словаччину стрибнути можна. А колишній старий кордон тут проходив, коли до 39-го року, там, де Львівська область, то Польща була. А кордон між сучасним, оскільки тут і трошки традиційним, оскільки тут в селах можна зустріти дуже багато цікавого такого, що не збереглося там десь туди, у долині. Перший етап практики – тренінги та майстер-класи, як працювати у польових умовах. Оскільки більшість студентів-українців вже мали такий досвід, навчають своїх польських колег. Беруть інтерв'ю, записують на диктофони, фіксують усі дані, фотографують місцеві особистості, населення і так далі. Ну і таким чином пізнають і самі себе, і довколишній світ. Наступний етап – поділитися зі своїми колегами матеріалом, обговорити і засвоїти. Таким чином, все, що вдалося зібрати за день 20 особам, стає доступним для всіх студентів. Самі юні науковці зізнаються, за недовгий час вже вдалося зібрати чимало інформації про життя та побут гірських населених пунктів району, а формат практики чи не найкращий з можливих. Наш день розпочинається о 8:30, далі ми робимо ранкову зарядку, щоб всі могли прокинутися і налаштуватися на день. Потім у нас сніданок, а вже з 10:00 ми розпочинаємо майстер-класи і лекції. Але їхній формат дуже цікавий. Говорить не один мудрий лектор, а ми працюємо у міжнародній групі і окрім інформації вдосконалюємо свою українську і навпаки. Звичайно, спілкуємося з місцевими жителями. Потім у нас обід, а після нього або якась цікава екскурсія, або похід у гори. Після 19:00 години у нас вільний час. Хто хоче, може поплавати або відпочити на свій смак. Насправді я в захваті. Потрібно сказати, що інформації доволі таки багато в цьому регіоні. Інформанти, на відміну від інших регіонів, де ми вже працювали, вони більш відкриті до контакту і раді розповідати, тобто як люди одягалися, що в них було, що в них цікаво було, як вони одяг декорували тощо. Цікаво слухати те, як люди розповідають і дивитися на їхні емоції, тому що зрозуміло, що одяг зараз, сучасний, а тоді одягу не було як такого сучасного, тобто тоді зрозуміло, що було холодно, а якщо холодно, потрібно одягатися тепло. І коли ви одягаєтеся тепло, одяг, звичайно, важкий. Тобто досить цікаво слухати, як обробляли той же самий одяг, як же його створювали. Варто додати, що ідея такої міжнародної практики виникла давно. Її ініціатор – професор Жешувського університету Томаш Кошєк. Я дуже хотів привезти студентів в Україну, це перше, але хотів їх привезти в Закарпаття, бо якби ми зараз, скільки це може бути, 5-10 кілометрів, там починається Польща, але якби у Польщі всі асоціюють з Україною, з Галичиною, Львів, звичайно, історичні якісь там сантименти. Я просто знаючи, як Закарпаття, яке воно колоритне, різноманітне, як воно відрізняється від Галичини. Вирішив, що краще би було їх тут привезти. Більшість організаційних витрат взяла на себе польська сторона. В університетах з коштами по-різному. І ми просто заграли в такій програмі Erasmus+, це програма обміну молодіжний обмін. Ми забрали свою команду, одну з Польщі, другу з України, і якраз приїхали в Ужок. Загальна тривалість практики – 10 днів. За цей час студенти, окрім дослідницької та наукової роботи, покращать свої комунікативні навики та знання іноземних мов. У нас є дуже інтенсивні курси польської мови. Так само у мене, що я вже на сьогодні можу там навіть кілька слів сказати, що то є дуже файний проєкт. І було б добре, якщо та традиція бенже континуяна, бенже тривать. Дякую за увагу. До побачення. Дякую.